Це дійсно королівський. Я би ти ростував через риба, Найка. Яка краса. Просто чудесний. О, краса. О, це моцний. Такий чудовий. І мосі. Це вже файний. Вітаю. Добрий ранок. Ранок файний, сонячний. Температура плюс 3. Минулу добу йшов дощ. Ну дощик добре. Бо минулого разу я був. Гриби є. Але земля досить суха. Так що це добре. Мало промочити землю. Іду я сьогодні у інші грибні місця. Це так, як ви бачите цю гору, за нею є інша гора, і мені треба на інший її бік, досить далеко. Ну то нічого, там є цікаві такі місця, де ростуть файні гриби. А я думаю, що вони є, бо минулий раз я був, то назбирав, то вони є. Так що я думаю, буде цікаво, все що буду, покажу. Вам цікавого перегляду. Сонечко за гори так виглядає. Прийшов я вже до своїх місць. І зразу такий чудовий. Файний. Ну, то показує, що вони є. Не прогадав. Добре, йдемо далі. Я так відійшов кілька кроків. Ось цей гриб. І тут такі в мосі. Це вже файний. Ну, з них і розпочнемо. Це мені подобається. Земля вже доста волога. Добре, грибочки будуть рости. Очки чисті. Думаю, буде цікаво сьогодні. Це воно так з самого початку є. Це добре. Йдемо. Оці, зразу не побачу. Тут під деревом є ще один. Минулого разу я не бачив їх, бо то було дуже сухо. А вони люблять вологу. І тому від дощику вони повиходили з своїх укриттів. Такі кольори. Цього гриба видала. Трошки мишка погризла і вже біліє. Бо листя їх дуже важко бачити. Через риба, Найка. А? Ой, який чудовий. Правда, Найк? Давай, біжи, шукай. Бери на нюх. Давай. Добре, йдемо далі. А то їх не видно, ось цей гриб, що з Найком знайшов. І дивіться, як він замаскований, скільки їх залишається. Просто захований в листі. Гриб. Досить міцний. О, дивіться. Яка краса. Просто чудесний. Да, то їх в листі є, але не всіх ти можеш побачити, но нічого. Комусь і залишиться.
Вже давно не знаходив червоноголовців. Трепітників. Як він захований в мосі. Класно. Добре. Ножки відламалися. Чистенькі. Сукати вже у дереві, його білки цікавлять. Маленький. Міцно тримається. Добре видно північна сторона гори, а там темно, там цілий день сонечка нема, зранку трошки попадає і все, там темно цілий день, тому гриби шукати от так, де цілий день гріє сонечко, до вигрівку, тут і гриби є, щоб розуміли. О, лиш вам сказав, що збирати на південній стороні. Ой, який чудовий. Вони до сонечка ростуть. Чудовий. Дійсно королівський. Ну, тут сонечко пригріває, а там інший бік, там темно видно. Там такий самий ліс, але грибів там нема. Відійшов, зразу такий файний. Чудовий. Це прикриваю. Гриби чистенькі. Ти відчуваєш гриби, да? Який чудовий. Тут бачу ще один. Є! Хустка. Який чудовий. Просто клас. Там далі ще є. Ці гриби збирати, бо вони 100% чисті. Їх нема червивих. Листя не побачиш. Це вже трохи старий, але чистенький. Треба зусилля його вирвати. О. Який колобок. Він такий важкий. Чудовий. Такий як камінь у руці. Лишилось.
клубок. Два кроки відійшов, а тут є ще один. Який файний. Чудовий. Такий в мосі. Чекав. Так, вже старий. А хоча чистий, але то старий вже. Який красень. Зливається з листям. Добре дивитися. Просто чудовий. Добрий. Отак вроді ходиш. Нема. І тут раз. Міцно тримається. Чудесний. Просто чудесний. Це дійсно королівський. Такий моцний. Зараз половина п'ятої. Сонечко щойно сховалось за обрій. Походили ми сьогодні достатньо. Зайшли далеко дуже. Треба йти по напрямку додому, бо ніч нас точно застане. По грибах що? Є ось такий результат. Є ще в рюкзаку. Я не скажу, що грибів є дуже багато. Гриби в основному такі поодинокі. Зрідка трапляються 2-3. То це вже багато. Але гриби зато якісні. Вони всі чисті, дуже гарні. Такі варта уваги гриби. Вам дякую за перегляд. Всім миру. Здоров'я, добра, все буде Україна. Ми з Найком додому. До зустрічі. О, це ще так по дорозі додому трапляється.